А ще 2 липня у світі відзначають Міжнародний день собак. Започаткували його у Сполучених Штатах, проте в Україні широкої популярності ще не набув. Пес став першим домашнім вихованцем завдяки своїй кмітливості, здатності до навчання, чудовим мисливським навичкам і вмінню спілкуватися та жити у групах. Всього, за найскромнішими оцінками, на планеті більше 520 мільйонів собак. Також вони вірні і пильні помічники прикордонників. 45% затримань на кордоні відбувається завдяки чотирилапим напарникам. Жодні технології не виявлять наркотики чи вибухівку краще за собак. Станом на 2019 рік Міжнародна кінологічна федерація визнає 349 порід. Сторожові розшукові, декоративні і їздові, охоронці і поводирі. У Державній прикордонній службі задіяні представники 16 порід. А це понад 1200 службових собак. Німецька та бельгійська вівчарки, спаніель та лабрадор, фокстер'єр і джек-рассел-тер'єри. Вони винюхають марихуану і макову соломку, сигарети і боєприпаси. Ну і, звісно, собаки – вірні друзі людини. Вони поруч у різні життєві моменти, додають у життя своїх господарів позитиву та навіть повчають. Собака – єдина істота на світі, яка любить тебе більше, ніж себе, сказав колись американський письменник Джош Білінгс. Учасники команди 9 каналу розповіли про своїх чотирилапих друзів. Шибаїну їх називають собака-посміхака, бо у них така форма щелепи. Вони коли дихають, таке враження, що в них рот від вуха до вуха, оце посмішка до вух. Хоча вони такі доволі тихі, доволі суворі. В Японії він полює на ведмедя. Це така вперта істота, невеличка, яка заганяє ведмедя в нору. Його оця генетика, вона прокидається періодично, він може стягнути десь, ну, наприклад, шмат сала прямо в пакунку, не їсти його, але охороняти. От де він його покладе, це його територія, це його впольоване щось, його ведмідь, скажімо так. І він може добу сидіти біля цього шмата, нікого не пропускати. Ми навіть вдома жартували, що якщо таких сотню акір на кордон висадити і дати їм щось полювати, то ворог не пройде точно. В дитинстві у мене не було собак, к сожалению. Собаки у меня появились в достаточно сознательном уже возрасте. Даже не всегда хочется назвать их собакой. Они на самом деле, они умнее людей, они хитрее людей, они добрее людей. Первое, чего мы у них учимся, да, это любить. То есть это любовь, это верность, это какая-то радость неоправданная. То есть когда они тебя встречают, когда они тебя провожают. Ну, это невозможно описать. Это действительно такое вот счастье, ощущаешь счастье. Коли рядом з тобою щось настояще. Навіть діти не виховують такого терпіння в людині, як виховують собаки. Що від нього я навчилася? Ну, відстоювати своє, це дійсно так. От дивишся на цю впертість. Да? Цінувати своїх, своє коло. Взагалі собаки вчать нас безумовній любові. Навіть ту руку, яка його карає, він любить, він зустрічає, він так радіє. Так радіти тобі, як собака, ну, навіть людина не може. Бо це такі щирі емоції, цей хвостик, ці очі, оце покусування рук, оце
посмішка. Ну і варто не забувати, що поруч із домашніми улюбленцями, доглянутими і нагодованими, із нами живуть вуличні чотирилапі, які також потребують людської уваги, тим паче у таку спеку. А 3 липня у Дніпропетровському національному музеї імені Дмитра Яворницького відбудеться перший захід у відкритому лекторії. Присвячений він буде якраз історії одомашнення собак та стосункам чотирилапих із людиною, починаючи від найдавніших часів. Початок лекції о 19-й годині, вхід вільний. Можна приходити зі своїми улюбленцями.